Львівське державне музичне училище імені Рейнгольда Морицевича Глієра – найстаріший музичний навчальний заклад нашої держави. В цьому році йому виповнилось 130 років. Історія училища тісно пов'язана з історією розвитку професійного музичного мистецтва України. На свято прийшли численні гості і випускники, а ми з вами протягом невеликого часу зазирнемо в його історію, побуваємо на заняттях, послухаємо музику. Нашим гідом буде випускниця училища, викладач теоретичних дисциплін Ольга Валентинівна Непоседова. Різні форми музичного життя – зібрання, концерти, музичні салони, вечори – потребували велику кількість музикантів-професіоналів. Отже, для того треба було їх десь готувати. В 1868 році Київське відділення музичного товариства і відкрило такий навчальний заклад, в якому готували солістів і хористів, оркестрантів, ансамблістів, вокалістів і інструменталістів для того, щоб поповнити ряди професійних музикантів. Наше училище, яке сьогодні святкує своє 130-річчя, має певну нагоду, щоб знов заглибитись в нашу історію. Ви бачите тут постанову про відкриття музичного товариства, його київського відділення. Ви бачите склад викладачів нашого училища, ті предмети, які вони викладали. Ви бачите навіть перших директорів нашого училища. А для училища запрошувались музиканти на той час відомі, знані, видатні. В 1913 році на базі училища була відкрита консерваторія. Причому відкрита була саме тому, що Київське музичне училище зробило дуже високий рівень своїх випускників. Отже, для викладання в ній і було запрошено Рейнгольда Морицевича Глієра, а в наступному, 1914 році, він очолив консерваторію і був директором одночасно консерваторії і музичного училища аж до 1920 року. Тому ясно, що ми, як його нащадки, як його земляки, з гордістю носимо його ім'я, яке нам вже присвоєно дуже-дуже давно. Наше училище було першим не лише в Україні, а найстарішим в Російській імперії. Воно найстаріше, і училище Москви і Санкт-Петербургу відкрите значно пізніше, ніж Київське музичне училище. Чим ми пишаємося? Сьогодні у нас незвичайний день. Сьогодні 130 років існування нашого музичного училища. І у цей день до нас завітали наші випускники, професори Київської національної музичної академії. Це Ігор Рябов, завідуючий кафедрою фортепіано, з ім'ям якого пов'язано дуже багато сторінок нашого спільного творчого життя. Поряд з нами
Аза Рощина, також випускниця нашого училища. Я б сказала, що ці стосунки не тільки творчі, але й родинні, і це природньо. Бо в нашому училищі не тільки вчилась Аза Рощина, але й навчалась її дочка, нині доцент консерваторії Тетяна Рощина. Нарешті в нашому училищі вчиться їх молодша гілочка, найменша Маша Пухлянка. Чули ви щось особливе, коли зайшли до цього класу? Це тому, що над всім, що тут є, портрет, рояль, цей стенд, бібліотека і архів, над всім цим присутній дух талановитої людини, яскравого музиканта Лідії Шур. Вона працювала в цьому класі до останніх років свого життя. Це її рояль. Зараз за цим роялем сидить моя учениця Лариса Ярова. Цей рояль звучав кожного дня в домі Лідії Борисівни, але тепер він оживає тільки один раз на рік, 21 листопада, в день народження Лідії Борисівни. Це було надзвичайне, особливе щорічне свято для всіх нас і її учнів. Тепер її нема з нами, але 21 листопада кожен рік ми збираємося тут, біля цього роялю, і оживають спогади, і лунає її улюблена музика. Знаходимося на вокальному відділі нашого училища. Тут навчають співам. Співам академічним, народним і естрадним. Ви бачите в цьому класі афіші наших учнів, наших випускників. Ось Вікторія Лук'янець, ось Діана Петриненко. І тільки ці два імені молодої співачки, солістки Віденської опери Вікторії Лук'янець і лауреата багатьох міжнародних конкурсів, і Діана Петриненко, солістки Київської державної філармонії, народної артистки Радянського Союзу, народної артистки України, яка теж наша випускниця. Це вже візитна картка нашого відділу. Ну, що я можу додати, що сказала Ольга Валентинівна, що в нас відділ престижний, на наш відділ дуже великий конкурс. Майже останні 3-4 роки по 14 чоловік на місце, так що вибір великий. Багато студентів наших поступають в консерваторію. Цього року Київську консерваторію, Національна академія, поступило 5 чоловік на вокальний відділ. Із них 3 моїх учні. Ну, можна ще казати про династії. Скажімо, Діана Петриненко і Іван Гнатович – то рідні сестра і брат. І взагалі про це у нас мова вже велася і на фортепіанному відділі, і, мабуть, на інших виконавських відділів,
відділах нашого училища. А за це дійсно традиція. Традиція дуже добра. Традиція, яка йде ще з сивини віків і, мабуть, буде розвиватися і зберігатися у нас дуже-дуже довгі роки. Бо вона плідна, вона творча, вона життєва. Ми з вами на відділі народних інструментів нашого училища. Це той самий головний відділ народних інструментів, який є у нас осередком української народності, української культури, українського фольклору, який втілюється в професійному музичному мистецтві. Зараз відділом керує Анатолій Васильович Григоренко, лауреат виконавських конкурсів, викладач класу домри та диригування. Анатолій Васильович – це людина, яка безумовно користується і авторитетом, і повагою, і любов'ю, як студентів, так і своїх колег. Справа в тому, що викладачі нашого відділу – це в основному наші вихованці в минулому. Вони закінчили консерваторію, здебільшого це Київська консерваторія, хоча в нас є викладачі з інших консерваторій. Але я вам хочу сказати, що на нашому відділі дійсно багато лауреатів, серед викладачів тільки 15 чоловік це мають почесні звання. Серед наших студентів, які ще вчаться, вже є чимало лауреатів різних міжнародних конкурсів. Треба сказати, що відділом близько 37 років очолював відділ Іван Іванович Журомський, наш дуже поважна людина, викладач, який виховав дуже багато талановитих музикантів. Серед них такі виконавці, як народний артист України Володимир Володимирович Безфамільнов, Зінаїда Альошина, доцент Уральської консерваторії. Вибачте, будь ласка, мабуть, це тому, що Іван Іванович був ще й сам чудовим виконавцем. Так, так. Він заслужений артист України. Заслужений артист України, і він віддав багато років роботі в квартеті, відомому квартеті баяністів Національної філармонії. На жаль, його вже немає, але ми продовжуємо ті традиції, які були закладені викладачами попередніх років.
Ми з вами на струнному відділі нашого училища. Відділ струнно-смичкових інструментів – це також один з найстаріших відділів училища. Ось за струнним відділом Вікторія Григорівна Камінська, викладач-методист, лауреат національного конкурсу виконавців. Вікторія Григорівна викладає в нас в училищі клас скрипки. І вона – випускниця училища по класу Олександра Олександровича Єгорова. Поруч зі мною Алла Іванівна Гребенюк. Вона викладає в училищі «Альт», старший викладач училища, директор симфонічного та струнного оркестрів, викладач класу ансамбля. Традиції відділу дуже давні. І наші викладачі, котрі сьогодні працюють, це майже всі наші випускники, випускники училища. З великою любов'ю вони відносяться до своїх студентів і до своєї праці. І результатом цього являються наші багаторазові перемоги на різних конкурсах і фестивалях. Наш камерний оркестр має теж давні великі традиції. Керівник, заслужений діяч мистецтв, професор Київської академії Аліна Власенко та також художній керівник, старший викладач ансамблю скрипалів Леонід Шухман. Ми з вами в серці нашого училища, в бібліотеці. Якщо уявити в собі такий жах, що бібліотека не працює, то можна собі сміливо сказати, в цей день занять в училищі не відбудеться. Керує нашою бібліотекою Тетяна Віталіївна Колєснікова. Великий ентузіаст своєї справи. Здесь є унікальні речі, наприклад, трьохтомник, здесь два тома, один на руках у читателі. Рихарда Вагнера, его биография. Можно ее открыть и посмотреть. Ноты, изданные издательством, очень известным московским, петербургским Юргенсоном. Оперные клавиры. Вот, пожалуйста. Есть, вот, пожалуйста, это тоже очень такое редкое издание. «Золото Рейна», вагнеровские оперы. У нас есть еще и «Тристан и Изольда», и «Парсифаль». В общем, достаточно богатый фонд. Библиотека, в общем, постоянно в своем развитии. И мы надеемся, что если мы действительно построим училище, это действительно будет храм музыки, ну и мы действительно сможем свои богатейшие фонды разместить в новом замечательном здании. Я хочу представить вам заведующую відділом теории музыки Олену Валентинівну Швецову, викладача-методиста, вихованку теоретичного відділу нашого училища. Кабінет, в якому ми з вами зараз перебуваємо, це кабінет історії української музики. Це один з головних кабінетів, які існують в училищі для виховання студентів, як музикантів в галузі історії музики, теорії музики та музичного фольклору. Навчатися на теоретичному факультеті досить важко. Дуже багато предметів. І майже всі музичні предмети – це спеціальність. Предметів дійсно дуже багато. Спеціальні предмети – це є сольфеджіо, елементарна теорія музики,
гармонія, поліфонія, інструментознавство, історія музики, музичний фольклор, а також різні профілюючі дисципліни – це психологія, методика викладання сольфеджо та музлітератури, педагогічна практика. І слід відзначити, що наше училище єдине на Україні, де теоретики, всі теоретики проходять предмет основи музикування та композиції. Мені б хотілося, щоб зараз прозвучала музика нашого студента 4-го курсу. Адже тут теоретики 4-го курсу, яких ведуть по спеціальності Олена Валентинівна Швецова, теорія музики, і я з історії музики. Тарас Шевченко, студент нашої групи, виявляє здібності до композиції. Викладачів. Учитися тут, звичайно, важко, але дуже цікаво. І у нас атмосфера блискуча, чудова атмосфера, яка підштовхує до творчого самовираження. І ми дуже вдячні своїм викладачам за те, що вони не тільки навчають нас, але й виховують і просто люблять. Нашу зустріч закінчили, а свято продовжували. І це були незабутні хвилини спілкування, які надовго залишаються в пам'яті. Народний артист України, професор Національної музичної академії, випускник 37-го року, Муравський Павло Іванович. Заслужений діяч мистецтв України. Випускник 1966 року струнного відділу Лисенко Віталій Романович. Народна артистка Радянського Союзу Петриненко Діана Гнатівна. Народний артист України Валерій Буймістер. Заслужена артистка України, випускниця класу Прохорової Ліни Володимирівни Ірина Білик. Народний артист України, завідуючий кафедрою оперної режисури, композитор Костін Олександр Васильович. Заслужений діяч мистецтв України, член спілки композиторів України Колодуб Жанна Йохимівна. Композитор Кириліна Ірина Яківна. Випускник класу Прохорової Ліни Володимирівни Андрій Остапенко Ель Кравчук. Всіх випускників училища єднає пам'ять. Вони ніколи не забувають, що вони глієрівці. Вальсом Рінгольда Глієра ми вітаємо вас, любі друзі. Пройдуть роки, і на вас талановита музика буде навчатися в цьому вже вищому музичному закладі, одному з найкращих в Україні. Побажаємо всім викладачам і студентам нових творчих блисків на ниві музичного.